Упіймати грабіжника банків було геть легкою справою. Це може зробити кожен покемон. Так, цей Пікачу крутезний. Кращий за багатьох офіцерів. Ненавиджу Пікачу. Ну ж бо, Пікачу, ти переможеш їх усіх. Покемоне Пікачу, я прийшла по тебе. Піка-піка. Знову ти? Хочеш битися? Мої покемони сильніші за твоїх. Що скажеш тепер, Діано? Я викликаю Геодуда. Завдай йому бобу, Пікачу. Тебе заарештовано. Що? У мене є ордер на арешт, який я роздрукував на принтері 5 хвилин тому. Що відбувається взагалі? Поясніть хто-небудь. Ось докази. Пікачу цупить солодощі в крамниці. Пікачу? Це не я! Мене підставили! Поміркуєш про свою поведінку у в'язниці. Бувай, Пікачу! Поглянемо, що ти ховаєш. Всі солодощі доведеться здати. Тримай свій номер і стій, струнко. Мені треба зробити світлину. Що? Агов, спалах перегорів. Мої очі. Отакої і годі. Більше жодних блискавок. Стій, струнко. Що? Сумний Піка. Отак, еге ж. Агов, звідки в тебе чипси? Я ж все забрала. Ти ще щось приховуєш? Тепер ти не втечеш. Мій маленький Пікачу. Буде ковточок молока, щоб запити смуток. Ні, мені нічого не допоможе. А хочеш спробувати нову маску в снепчаті? Поглянь, яка усмішка. Ні, мені не весело. І що нам робити? У мене з'явилася ідея. Я витягну Пікачу. Чудовий план. Пікачу! Я кіт-невидимка. І я прийшов тебе врятувати. Пікаві. Тихіше. Я зламав свій кіхтик. О, страшенно боляче. Тихіше, вона прокинеться. Ну ж, бум'явте. Ще трошки. Спи, моя королево. Що то за запах? Оце так сморід. Це я? Ні. Фу, це ж молоко м'яута скисло і перетворилося на біологічну зброю. Бррр. Ось свіже молоко. Але де ж мій м'яут? М'яуте? Івід, чи ти не бачила м'яута? Він навіть не випив свого молока. О, ні, це якесь прокляття. Мої покемони зникають один за одним. Я цього не витримаю. Тримай. Чи це тебе розрадить? Ти одненька в мене залишилася. Будь ласочка, не облишкоч ти мене, Іві. Я не можу дихати. Фух. Ось де м'яут. У в'язниці поруч із Пікачу. Діано, ти відповісти за це. Підйом! Годі спати. Безпорадна миша. Підйом, м'яуте! Сніданок! Сніданок? А чим нас годують? Ось твоя каша. Це ж геть не їстівне. Я знаю. Смачного. Мої смаколики.
Чи можна мені один? Будь ласочка. О, який миленький. Гаразд. Ось, тримай чипси. Я не навмисно. Ну ж, боге, одуде. Чипси скасовуються. Їж кашу. Цей пончик мені до смаку. І ось цей також. Отак. Бридкі покемони. Міняємося, мяуте. Нумо. Що? В нас новенька? Хто це? Чи є щось заборонене? Нічого? Дивно якось. О, а вже ж. У тебе тут ціла торба. Сокира? Гільйотина? Що там ще? І це все твоє? Гаразд, ходімо до камери. Привіт, Пікачу. Аго, привіт, Руко. Тепер це твій дім. Я так не вважаю. Вперед, річу. Капітан Мусташ. Річу, принеси мені ключі. Ось ці? Ні. А що тоді? Друзі, напишіть у коментарях, що має взяти річ. Допоможіть цій дурникуватій руці. Дякую, це був дуже милий готель. Проте нам уже час іти. Баттерфрі, мені потрібна твоя допомога. То ти заскочиш до в'язниці та звільниш моїх покемонів. Буде зроблено, Філе. Всім спати. Чудово, мені потрібні ці ключі. Тримай, Пікачу. Вийдеш, щойно прокинешся. Ключі! Нарешті! Свобода! Куди налаштувався вже? Повернися та зачини двері. Отак, молодець. Безкоштовний макіяж. Як це люб'язно. Так, сьогодні акція. Вам пощастило. Мовчіть і не рухайтесь. О, ви просто неймовірні. Мені треба терміново вмитися. Гаразд, переходимо до плану Б. Привіт, Пікачу. Іві, то ти прийшла? Відійди, я спробую зламати замок. Вона за все відповість. Трясся. Вибач, Пікачу. Де вона? Твій обід, Пікачу. Безрадісна гидота. О, привіт, Діглете. Що ти тут робиш? Це від Філа. О, смакота! Незабаром побачимося. Гаразд, Філе. Обід! Що? То ти не з'їв свою кашу? Щось тут нечисто. Де ж він? Привіт від Філа. Нарешті. Дякую. Бувай.
Пікачу? Що ти їв, ненажеро? Пікачу! Я простежу за тобою. Привіт, Діглете! Попалися! Ні! Що? Чому ти повернувся? Вибач, нічого не вийшло. Все чисто. Піца вже невдовзі буде. Піца! Тримай, це тобі. Мяу, я зголоднів. О, а це ще цікавіше. Мяуте, це для того, щоб пиляти грати, а не робити манікюр. Зрозуміло, а вже ж. Службо, виходить. Отакої халепа. Що тут відбувається? Напилок я забираю. Оце так скнара. Ми інспекція поліції. Чи ви готові до перевірки? Так, звісно. Ось тут у нас в'язні. Здається, тут геть сиро. Камери затісні. Це нікуди не годиться. А чим ви годуєте своїх підопічних? Це не їжа, а отрута. Фу, геть кепсько. Так не можна. І це ви називаєте п'ятизірковою в'язницею? Я все напишу в звіті. Я вас закрию. Вас звільнено. Здайте свій значок та ключі. Геть звідси! Трясся! Тривога! Філе? Філі? Ви куди? Шахраї! Що мені робити? Тео, чи твій покемон може мені допомогти? Благаю. Гаразд. Вперед, Джигліпапе! Що? Чого це не діє? Марно. Я в навушниках. Гаразд. Влаштуємо гучнішу вечірку. Джигліпафе, нам уже час. Як щодо солодкого меду найвищої проби? За одну невелику послугу. Шкода, Діану. Гаразд. Що? Діано, то це була ти! Вас заарештовано за крадіжку солодощів та підтасовування доказів. Мої покемони, ви на волі! Ні, випустіть мене! Світлина на згадку? Скажіть, Піка! Клас! О, непогано! О, Філе, хочеш зіграти? Ходімо! Турнір покемонів у розпалі. Філ проти Шона. Хто ж переможе? У Шона куди більше карт. Він атакує. Бідолашний Філ. Що він робитиме? Не заважайте мені. В мене є козир у цьому покеболі. Дивись та прощавай. Пікачу, покажи йому. О, ні, мої карти. Тепер це все моє. Ти програв, Шоне. Вибач. У мене залишилася ще одна карта. Це шолом. Шолом? Серйозно? Спасибі. Ти посилив мого покемона. Ой, лишенько, це кінець. Молодець, Пікачу. Ти найкращий покемон у світі. В
тебе ніколи не буде такого покемона, Шоне. Заздри мені. Бувай, лузере. Який круглий пристрій. Дуже цікаво. І як тебе відкрити? Гаразд, переходимо до плану Б. Бита. Планка. Катана. Що ж мені з тобою робити? Ну що за грубість? О, вибач. Ха, який м'який. Який ми лівушка. Пика-пика. Пикач. Пікачу не ділиться їжею. Я зголодніла. Ага, вже біжу. Отакої. Орео. Їжа? Де ж мені знайти їжу? Нічого немає. Пікачу не можна нагодувати порожнечею. О, зрозуміло. Мій покебол. О, ні. Він зник. Пікачу, де ти? Пікачу. О, ні. Мій маленький Пікачу зник. Відставити сльози. Я знайду тебе, мій жовтий друже. Зник Пікачу. Пікачу. Попалася бездомна миша. Допоможіть. Працює служба з вилову бездомних тварин. Допоможіть. Ні, я знайду тебе. Що там? Я захищатимуся. Що? Це новий покемон? Ова, це ж Слоупок. Одне лице. Залізаю в покебол, мій новий приятелю. О, візьмемо більше корисних овочів. Мені це не подобається. Соковитий помідорчик в колір твоїх щічок? Ні. Хрумкий салат? Чипси? Зелень? Газованка? Я люблю смаколики. Будь ласка. Ні, ми візьмемо корисну їжу. Ласкаво просимо на касу. Стійте, а хто набрав усі ці снеки? Пікачу? Ні. Гаразд, ми візьмемо все це. Кому потрібна корисна їжа? Слоупоку, виходь. Ти допоможеш мені знайти мого Пікачу? Будь ласка. Ага, а вже ж. Слоупоку, ходімо на пошуки. Ну ж, бо ми повинні розклеїти якнайбільше оголошень. Що? Ти працюєш зі швидкістю равлика на пенсії. Прокинься, Слоупоку. Ми повинні знайти Пікачу. Леле, перепрошую.
know. Це ж Джиглі-Пуф. Привітики. Залізай у мій покебол. Ще чого? Це мій покемон. Зрозуміло? Тоді нуму влаштуємо битву покемонів. Ну ж бо, Джиглі-Пуфе, ти переможеш. Зараз ми побачимо, хто сильніший. Мій слоупок як прокинеться. Йоху, Джиглі-Пуф переміг. Гаразд, забирай мого покемона. Та кому потрібен цей Соня? Можеш залишити його собі. Ну і добре. Це мій покемон, хоч і дуже лінивий. Джиглі-Пуфе, час додому. Ні. Так. Слоупоку, ходімо, друже. О, вуха Пікачу, я знайшов тебе. Банан? О, бананчик. Ненавиджу робити домашку. О, мій покемоне. Допоможеш мені з домашкою? Це тобі. Я пограю в PlayStation. Щасти, Пікачу. Ова, мені вже час у коледж. Добре, що покемон зробив завдання замість мене. Що це? Моє завдання. Це не завдання. В нас тут не заняття солодкознавства. Ох, Пікачу. Два з мінусом. Тепер ти не втечеш, Джиглі-Пуфе. О, ні. Стій, покемоне. О, вільний покемон. Ти якраз мені потрібен, Джиглі-Пуфе. Руки геть! Це мій Джиглі-Пуф. Це ненадовго. Битва покемонів. Пікачу. Ну ж бо, Пікачу. Здолай його. Атакуй, Джиглі-Пуфе. Що вони роблять? Покемони, вечірку закінчено. Ідеальне печивко. І моя кава. Ой, печивко закінчилося. Що це? Кава. Ще кава. Пограємо, Шоне. Бадмінтон. Футбол. Фрізбі. Попі плейтайм. Чисти зуби швидше, Шоне. Почитаємо книги. Шоне, ну ми пограємо. Ну ж бо, Шоне, не спи. О, мій Пікачу. Ти вкрав мого покемона, Шоне. Ти негідник. Тише, стривай. Хочеш, забирай цього покемона назад? Спершу битва, і тоді Пікачу повернеться до мене. Ну ж бо, Слоупоку, покажи йому. О, сон. Яка чудова ідея. Па-па. Солодких снів.
А вони підходять один одному. Мій Пікачу, ми знову разом. Тепер це твій покемон, Шоне.